і молітися поборете будь-які змови. І борітеся, поборете все, що у злі. Пісня «За Україну» звучить на 60-метровій висоті. Це голос українців, які знайшли притулок в норвезькому місті Тьонсберг. 33-й день незалежності вони відзначали далеко від України, але з Україною в серці. На контрасті з похмурим небом – святкове вбрання та синьо-жовті барви. Як символ єдності з батьківщиною – 10-метровий прапор. Його несуть з гордістю. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Центр норвезького міста на кілька годин перетворився на шматочок України. У нас є носочки гарні з українською емблемою, з українськими подсолнухами. А яке гарне у нас намисто для жінок. І синє, і червоне. Кожен міг зробити фото з автентичними ляльками-мотанками та зберегти частинку української душі на згадку. Це було дуже важко, але ми намагалися зібрати такий невеличкий наряд, який символізує Україну. Про любов до рідної землі українці розповідали мовою фарб. Малюємо на обличчях аквагрим для дітей і для дорослих. Та музики. На святі не було кордонів та мовних бар'єрів. З українцями ділили радість різні національності. Приємно бачити, що українці збираються разом. І що вони добре проводять національний день разом. Щоб всі відчули причетність до української родини, доклала зусиль молодь. Вони об'єдналися, щоб довести відстань – не перешкода для українського голосу. У нас дуже багато заходів різних, у нас дуже багато активітетів, які ми робимо. Ми беремо участь у різних фестивалях. І у нас якби багато роботи, але до цього фестивалю ми готувалися безпосередньо з підлітками. Бо майбутнє в Україні – це саме підлітки, діти і підлітки. Ми об'єднались і дорослі, і малі, і українці, і Норвегії. Сама підготовка для нас вже як велике дійство, ми реально кайфанули. І тут сьогодні ми хочемо зробити Україну, ну, щоб про неї не забували. Це перше. Друге, ми хочемо показати, що ми вдячні. А ще цей день – нагода сказати щирі побажання Україні. Я бажаю нам єдності, щоб ми були дружні. Тільки тоді ми зможемо перемогти. Я хочу, щоб скоріше, звичайно, закінчилася війна, і люди, які не мріяли проживати за кордоном, повернулися додому. Щоб найшвидше наступив мир, щоб найшвидше Україна розвивалась і стала насправді найкращою країною у світі. Валентина Максимович, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».